Вітаю вас. В ефірі передача «Один на один». Сьогодні ми запросили до нас у студію відомого в педагогічних, власне, і наукових колах мовознавця Івана Миколайовича Хом'яка. Іван Миколайович – доктор педагогічних наук, професор, академік Академії наук Вищої школи України, завідувач кафедри української мови Національного університету «Острозька академія». Івана Миколайовичу, щиро вітаю вас в нашій студії. Добрий день. Ну от, як хотілося б розпочати нашу розмову з привітання, власне, з чого ми почали. От скажіть, будь ласка, як правильно вітатися в українській мові? Адже ми іноді чуємо і доброго дня, і доброго ранку. От що би ви, як мовознавець, відповіли би? Є різні версії правильності вживання вітання. От, наприклад, Олександр Данилович Пономарів, до речі, так само, як і Олександр Авраменко, вважають, що тільки вранці варто говорити «доброго ранку», а ось уже далі «добрий день», «добрий вечір». Але є інші думки, адже ми не просто вітаємося, ми побажання висловлюємо. Тому чому б і не сказати «доброго дня», тобто побажати, аби день був добрий, а вечір, скажімо, приємний. І в такий спосіб створити умови для того, щоб він був саме таким успішним, вдалим. Тобто ви, як мовознавець, говорите, що можна вітатися і доброго дня, і добрий день. Тобто, так, слухаю. Але є офіційний варіант. От, наприклад, ми виходимо до аудиторії. От за аудиторією бажано вітатися «добрий день», тому що це вже офіційний стиль спілкування. А в решті випадків довільна форма. Дуже дякую вам за таке невеличке пояснення. От якщо вже ми згадали, і ви згадали Олександра Пономарєва, так, я скажу, що це, можливо, дехто не знає, доктор філологічних наук, професор кафедри мови та стилістики Інституту журналістики Київського національного університету імені Тараса Шевченка. От, власне, в нього така була дуже цікава цитата, я знайшла, коли готувалася до нашої з вами програми. Він сказав: «Я наголошую, для того, щоб по всій Україні відродити українську мову, нам треба агресивно її захищати. Не боюся цього слова, бо з нас її вибивали століттями агресивно, а ми тепер чогось боїмося, щоб нам чимось не дорікнули». Отака цікава, власна цитата. От що би ви сказали? Невже нам дійсно потрібно агресивно захищати українську мову? Я б сказав би не стільки агресивно, скільки послідовно і впевнено. Річ у тім, що от ми демократію якось по-різному розуміємо. Одні сприймають її так. Та якось воно все буде. Бо ще ніколи так не було, щоб якось не вийшло. Але демократія – це право відстоювати свої права. І ми повинні відстоювати, зокрема, і своє право на мову. Ну от дивіться. Тоді, коли, наприклад, після буржуазної революції 1794 року уряди Франції помітили, що серед 25-мільйонного населення лише половина володіє французькою мовою, задалися метою розробити таку програму, яка могла б забезпечити знання французької, тобто державної мови. Або, наприклад, в Італії – в 1861 році, коли після 300-літнього поневолення уже італійці здобули свободу, то один із лідерів дуже цікаво висловився: «Ми створили Італію, а тепер треба створити італійців». І це справді була проблема величезна, тому що там теж десь приблизно 25 мільйонів населення на той час було. Але лише 600 тисяч володіло італійською мовою. Це всього-навсього 2,4%. Тобто вони виявили певну ось цю в хорошому розумінні агресивність і об'єднали навколо мов державних всю націю. Ми тепер бачимо, який рівень їхнього життя. У нас ситуація зовсім інша. Тому що український народ – це один із найосвіченіших народів Європи. Просто так склалися несприятливо історичні обставини, що у нас проблеми виникли і з державністю на якомусь етапі, і з мовою.
Але ось треба просто-напросто усвідомити, що об'єднавчою має бути у нас в державі саме українська мова. І наполегливо йти до цього. Бо у нас якось, ви знаєте, ось так от воно вийшло. За Конституцією державність означає те, що обов'язково мають володіти українською мовою і в державних управліннях, і в засобах масової інформації, в громадських, громадянських організаціях, кіновиробництво і так далі. Я вже не кажу про діловодство. А насправді, як воно у нас? А насправді, воно у нас це все довільно розв'язується. Коли ми зрозуміємо, що це є необхідність, а тут, напевно, треба виявити певні силові спроби, тоді воно і налагодиться. Мені в це хочеться вірити. Ну, хотілося б дійсно вірити. От після помаранчевої революції, так, здавалося б, що має все-таки відбутися повороти піднесення української мови. Ну, пам'ятаємо, була революція гідності, коли з Майдану звучала українська мова, хоч і було безліч інших різних мов, але саме от з Майдану звучала українська мова. Нині ми бачимо, напевно, зовсім іншу ситуацію. І, на жаль, прийшли, мабуть, все-таки до влади люди, які, ну, м'яко кажучи, байдужі до української мови. Скажіть, будь ласка, чому так? І взагалі, чому питання мови, от коли ми порушуємо, кажуть, що воно заїжджене. Десь, можливо, уникають, власне, цих питань. От чому так? Чому така думка склалася в нашому суспільстві? Я продовжу. І ще є такі думки. Не треба порушувати мовного питання. Так. Тому що воно загострює не без того складну ситуацію в країні. Безумовно, це питання болюче. І ми вже помітили не один раз, особливо перед виборами, коли треба набрати більше голосів, та чи та політична сила намагається скористатися ось цим мовним козирем. Але як скористатися? Пообіцяти. До виборів. От ви подивіться, скільки в нас вже було президентів. І всі президенти практично заявляли, підтверджували державність української мови. Ми, коли чули таке, звичайно, набиралися надіями, сподіваннями, що тільки одним декларуванням не обійдеться. Тому що мало тільки сказати. Необхідно ще якісь регуляторно правові акти, підтвердження, вкладення певні фінансові у питання розвитку мови. Але, на жаль, така вже в нас не зовсім хороша практика, коли тільки на словах завершується. І ось революції. Помаранчева революція. Вона сколихнула суспільство. Але в той же час ми були розчаровані. А розчаровані, зокрема, і в мовному питанні. Тому що ми будуємо незалежну державу. А якщо незалежну державу, то це природне право людини вільно висловлюватися, не обертатися, хто що скаже, подумає. Адже і у Франції, і в Німеччині, в Іспанії, в Італії бережеться мова, вона розвивається. Створюються всі умови. І от зараз, коли єдиний Європейський Союз, їм не страшно, що вони можуть їздити один до одного. Вони не бояться втратити своєї державності. Бо основним атрибутом державності є мова. У нас, на жаль, так не відбулося. І після помаранчевої революції, я не знаю, Руслана, як у вас, але у мене таке вже було відчуття, що це на довгі роки так залишиться. І тут революція гідності. Це, звичайно, дуже велике випробовування було. Ми пам'ятаємо свято тих людей, які загинули в ім'я нашого сьогоднішнього. Але Небесна Сотня, коли, не шкодуючи життя, лягла за наше сьогодення, і хочеться вірити, особливо
яскраве майбутнє. Напевне, не думала, що так от мовні питання будуть розв'язуватись, а точніше залишаться на тому самому рівні. Є у нас земляк, рівнянин Юрій Шевчук, який мовознавець сьогодні Колумбійського університету, це в Сполучених Штатах Америки. І ось, даючи відповідь на ваше питання, у мене спливло просто в пам'яті його думка, його оцінка нашого мовного стану після Революції Гідності. Так от він висловився, що після Революції Гідності відбувається активне, небачене досі зросійщення суспільства. Меншість російськомовна, вона нав'язує свої закони спілкування і гнітить, якщо хочете, українськомовну більшість. І ось тут створюється, він висловлюється про те, зазнає український народ мовної дискримінації. Важко щось заперечити. Ну ось дивіться, ми після радіопередачі вийдемо на вулиці нашого рідного Рівного. Уже не так давно, ну от років навіть 5-10, коли мене запитували про мову, про її розвиток, умови, і от звертав увагу на реклами, на назви магазинів, були поодинокі російською мовою названі або англійською мовою. А сьогодні такі, скажімо, кафе, як кавові мешти, чи, скажімо, джмелик, чи от журавлина, в нас було на Соборній така їдальня, це одиниці. Ви знаєте, практично всі намагаються так от, один перед одним, випендрюючись, вибачте за такий, про таке просторічне слово, назвати свій заклад як-небудь, тільки не по-нашому. Навіть інколи своє слово, але латинськими літерами. Це тільки ми проходимо, ми дивимося. А далі що ми чуємо? В засобах масової інформації ми не чуємо таких передач, які були б справді українськомовними. Ну от хіба що «Промінь» – це такий гарний виняток, який задоволенням слухаєш і де відчуваєш, що ти справді в Україні. Але його важко піймати. Тому що коли він починає вести свої радіопередачі, чомусь якісь перешкоди з'являються в ефірі. Просто звукова якась така атака, коли людині вже надокучає шукати оцю хвилю. І вона переходить на іншу. А телебачення? Ну де у нас є можливість от прийти українцеві, вімкнути телебачення, подивитися україномовний фільм? Тому що коли ми говоримо про українську кіноіндустрію, то вона має бути відповідно українською мовою, так як в усіх цивілізованих країнах. От у Франції, ми вже сьогодні їх згадували, хіба не так, як і в інших країнах це питання розглядається, звичайно, французи дивляться французькою мовою. А ми чомусь маємо не своєю мовою дивитися. Ну і більше того, ми от коли говорили, покликались на Конституцію, Конституція зобов'язує, зокрема, і чиновників, службовців володіти українською мовою. Ну а в нас? Чому в ефір виходять люди на державних каналах і вдаються до іншої мови? Та тому, що, напевне, вони мають брати з кого приклад. Адже, як не прикро, і в Кабінеті міністрів, і в адміністрації президента чомусь не дотримуються саме цього питання, мовного питання. Є окремі винятки, як от, скажімо, Лілія Гриневич, яка зараз міністром освіти. Вона оголосила, або видала, точніше, свої розпорядження про те, щоб в міністерстві вдавалися до державної мови. Гарне розпорядження,
гарний крок. Але от задумуєшся, а чому має бути таке розпорядження, коли Конституція є? Тобто ми тоді цим самим наче знецінюємо свій основний документ і видаємо ще одні циркуляри. Мені здається, такого не має бути. Школу всі закінчували в будь-якому регіоні, чи західному, чи південному. Всі вчилися української мови. Значить, всі повинні поважати. Бо якщо людина не використовує державну мову, то це сприймається як неповага. І ті самі чиновники, хочуть вони цього чи не хочуть, але такою позицією вони виявляють не українську позицію. А якщо хочете, вони на тій позиції опиняються, що й ті сепаратисти, з якими зараз воює наша держава. І де гинуть кращі сини України? Тому-то в державному плані до цього питання хотілося б, аби підходили принциповіше. І в хорошому розумінні, як ви от цитували тільки що Олександра Даниловича Пономарева, ну, якоюсь мірою, знаєте, вимогливіше. Ну, цікаво було, певно, що вас послухати, Івана Миколайовичу. Не можу з вами не погодитися, адже більшість наших українців, які потрапляють у великі міста, чомусь відразу ж зникає, мається на увазі, в розмовній мові, в такому міському спілкуванні зникає чомусь українська мова. Чому ми, власне, не поважаємо? Чому мені здається, що десь іноді якийсь такий момент виникає, що ми, ну, соромимось, можливо, тої самої української мови? Я не можу зрозуміти, чому. От, як би ви сказали, ви теж їздите всією Україною по роботі, так? Ви теж спілкуєтеся зі своїми колегами. От що би ви сказали, центр України, схід України, яка нині там позиція? Там відбувається якесь, власне, зрушення, ну, в плані не зросіщення, а протилежного напрямку? Бачите, важко засуджувати наших співвітчизників. У нас дуже складна історія. Можливо, тільки тому, що ми гнучкіше були в своєму житті, ми зуміли залишитися як нація, і зараз ми на шляху відновлення своєї державності. А чому так дехто з наших земляків реагує? Та, напевно, тому, що недостатньо добре знає, передусім, от як не прикро чути рідну мову. От ви дивіться. Зовнішнє незалежне оцінювання цьогорічне. З 250 тисяч випускників не зуміли подолати поріг складання української мови і літератури 20 тисяч. 20 тисяч не склали, тобто не знають рідної мови передусім. Це немало небагато, 9%. І це той контингент, який далі вже не мав права вступати у вищі навчальні заклади. Отже, вони відсіялися, і в них уже відклалося, що вони не знають української мови. Тоді виникає питання, а чому вони її не знають, або чому так погано знають? Та, напевно, тому, що має бути краще організований навчально-виховний процес. На жаль, у нас годин не збільшується, а продовжує зменшуватися. І вже в якомусь із інтерв'ю наводив приклади, зокрема, кількості годин на вивчення української мови. От ми шпетимо радянський період. А за радянського періоду було 6 годин української мови на тиждень. Потім ми перейшли на п'ятиденку – 5 годин. А зараз – 3-4. Дивіться. Випускний клас на вивчення англійської мови – 3 години. На вивчення української – 1 година. То ми потрапили в таку ситуацію, коли ще після зросійщення ми не відійшли, але вже почалося, от ми говорили з вами про вивіски, новий етап англіїзації. Питання, чи треба знати іноземну мову? Однозначно. Українці
Це та нація, яка завжди за освіту, знання мов. Але, можливо, і тут треба якусь знати міру от в цьому питанні. Адже дивіться, як воно складається. Вивчаючи, от зараз от практикуються табори мовні. З одного боку, мовні табори звучить гарно. Але коли ми чуємо мовні табори, то передусім у нас асоціація з рідною мовою. Так. А от мені довелося кілька разів чути інтерв'ю директорів таборів. Можна я процитую? Будь ласка. Очень хорошо налажена робота в наших языковых лагерях. Дети свободно изъясняются на английском языке. И не только на занятиях. А я слухаю и думаю. Це директор табору, який працює в Україні, на теренах України. А вона вдається до російської мови. На заняттях дітей вчать англійської мови, далі російська мова. А де ж місце українській мові? Діти з українськомовних сімей в цих таборах, і це вже не секрет, дискомфортно себе почувають. А тепер дивіться, проблема в школі, у цих самих таборах, людина потрапляє в російськомовне середовище, і вона не хоче виглядати, ну, нижче певного рівня. От у мене така думка. І тому-то переходить розмовляти російською мовою. Чому? Тому що вона дивиться фільми, вона слухає радіоефір, заповнений і далі заповнений московською попсою, а не українськими піснями. От той відсоток, про який ми говоримо, який є цивілізований, він вже не витримується. В кращому випадку, за останніми соціологічними дослідженнями, 5% ефіру пісенного – це українськомовні пісні. От воно в результаті і виходить. Але, Руслана, мені видається, що це стосується не всіх. Ну от принаймні, моя дочка, зять і внучка витримують тільки українськомовний режим. Хоча ми люди інтелігентні, освічені. І якщо, наприклад, людина, яка з Росії приїжджає і от не зорієнтувалася, то це святе діло допомогти їй. Так. Інша річ, коли люди не те що місяцями, а роками живуть на нашій землі, яка вже і їхньою стала землею, тобто батьківщиною, і ось так принципово ігнорують. І навіть не намагаються, так, і навіть не намагаються вивчити. На жаль. От ви торкнулися питання освіти. От скажіть, будь ласка, а чого, на вашу думку, бракує, от, власне, сучасній освіті для того, аби навчити дитину, насамперед дитину, так, української мови? От, можливо, якісь потрібні нові методи. От ми дивимось щодня на одному із телеканалів експрес-уроки ще одного мовознавця Олександра Авраменка. Там теж були цікаві його думки щодо таких нових методів, нових підходів для того, щоб вивчити. Тому що Україну завжди асоціювали з калиною, з піснею, з солов'їною. Ніби це вже відходить якби на інший план. Ми повинні йти в ногу з часом, власне, і потрібні ось тут якісь запровадження нових методів. От на вашу думку. А треба просто-напросто, виходячи із сучасних умов, навчати дітей. От, до речі, тут буде цікаво таку паралель провести. На екранах нашої України з'явився новий мультфільм «Микита Кожем'яка». Українськомовний. Історія давня, але із сучасних позицій якраз от розглядаються ці всі події. Ви знаєте, не тільки діти, я маю на увазі своїх козаків-онуків, з зацікавленням дивилися цей мультфільм. Мені також було приємно, тому що режисерська робота цікава. Взагалі, хоч цей фільм, ну, довго його готували, кілька років, але він справив враження, це все одно, знаєте, як серіал про козаків. Він точно війде уже у класику українського кіно. І ось уроки.
Бачите, урок, як Василь Олександрович Сухомлинський писав, це вогнище, зігрівшись біля якого людина повинна пронести тепло його все життя. І тому-то до уроку завжди треба творчо підходити. На кожному новому етапі з'являються нові запити, нові підходи. Сьогодні. От візьмемо, ми вже так зіставлені з англійською мовою. Подивіться, скільки зараз приділяється уваги вивченню англійської мови. У мене таке враження, що взагалі, з яселюк уже. Так. Ми все поспішаємо. Ми все поспішаємо. Ми все то поспішаємо, але не всі саме із такого освітнього, не з освітньої позиції до цього підходить. Але, можливо, ми ще знайдемо час і на цьому поставити акцент. Продовжимо, і як же ж краще проводити його. Так от, англійську мову супроводжують сам предмет, роздавальні матеріали, мультимедійні засоби, програми комп'ютерні. Це все оживлює. Дитина вивчає англійську мову іншими словами, граючись. А рідна мова, от у нас чомусь так сприймається, як простіший варіант, ну це ж рідна мова. Так, ну, в принципі, своє. Так. Але чому ми там менше використовуємо тих же самих мультимедійних засобів? Якби ми більше цього використовували, і діти, можливо, жвавіше б реагували, і замовлення б стежили б. Бо бачите, як склалося в нашому суспільстві? 1975 рік пов'язаний із розпорядженням, наказом, або улучшенні ізучення русского язика. І у нас уже російську мову з того часу ввели і в дитячі садочки, з першого класу в школі, класи ділили на підгрупи, і, відповідно, вчителям на 15% збільшили зарплати. Заохотили, так би мовити. Дуже заохотили. Так, що ми зараз пожинаємо плоди. І от оця установка, що діти повинні, наприклад, знати, вона не реалізується. Тому що дехто для себе відкриває в школі українську мову як таку, як новий предмет. Бо вдома батьки зовсім по-інакшому говорять. А ми знаємо, материнська мова для нас асоціюється з чистою українською мовою. А чи вона чиста? І тому, використовуючи інтерактивні, зокрема, методи і прийоми навчання, ми зможемо досягти бажаних результатів. Ну і, звичайно, за підтримки державної. От коли було зросійщення, ми знаємо шлях. А чому зворотним шляхом не піти, аби вернути місце українській мові, свою роль в нашому суспільстві? Підняти і зарплату вчителям, збільшити набори, додати кількості годин, і все піде добре. Так, як от пригадуєте, на початку передачі ми згадували Францію і Італію. Івана Миколаєвичу, от теж ми говорили за дітей. На вашу думку, кого легше все-таки навчити української мови, рідної мови? Дитину чи людей старшого віку? І чи були такі випадки в вашому житті, коли зверталися до вас, ну вже, скажімо, люди немолодого віку, середнього, скажімо, і просили, аби ви дали якісь, наприклад, декілька уроків? Чи було у вашій практиці таке? Якщо порівнювати дітей і людей старшого віку, звичайно, легше сприймати дітям. І секрет тут зовсім простий. Йдеться про артикуляційну базу. Я на собі переконався, вирішивши в російськомовному середовищі, мені було дуже важко засвоїти, зокрема, правила орфоепії. Іван Миколаївич, звідки ви родом? З України. Ніби ви сказали, що російську мову, можливо, це зовсім інший регіон, так? Просто я шахтарського роду племені, і тому Донбас мені не чужий. Ось воно що, так. Зрозуміло. І тому дітям, хоч вони, наприклад, перебудовуються, їм не просто, але легше, ніж людині уже зрілого віку. Тому що
ми вже вимовляємо, говоримо, вживаємо слова автоматично, на рівні навичок. А в людей, в яких уже оце є база певна, артикулятивна, відповідно мовленнєва, вони повинні кожного разу контролювати, як вимовити, що сказати. Але головне в цій ситуації – мати бажання. Якщо людина має бажання, вона, звичайно, вичить будь-яку мову. Наша мова непроста. Тому-то вона на всіх конкурсах і посідає високі місця. Тому що вона багата, вона гнучка, вона розкішна своєю фонетичною красою, стилістичною, синтаксичною гнучкістю. Тут треба ці нюанси вникати. Але за бажання і підтримки – це все реально. А от, власне, чи звертався до вас хто-небудь за уроками, так би мовити? Або, можливо, хтось з наших можновладців і взагалі публічні люди, як теж сказав, до речі, Олександр Авраменко, що успішні публічні люди мають розмовляти українською? Я цілком згодний із такою думкою. Тому що, оце, до речі, ще одна причина, чому з українськомовних сімей діти, приїхавши у велике місто, інколи піддаються ось цьому пресингу російськомовному і переходять. Мало зразків. Якщо людина в державному управлінні, тобто успішна людина, вільно володіє українською мовою, вона заслуговує на те, щоб з неї брали приклад. І відповідно, їй більше вірять і сприймають як свого. Тобто, як висуванця з народу. Тобто, ту людину, на яку ми покладаємо особливі надії. Тому-то вони зобов'язані. На жаль, як бачите, не зовсім хочуть наша еліта саме цього. І поки що закон, названий в народі КК Кивалова, Колесніченка, з грубими порушеннями Конституції, він ще діє, залишається в дії. До мене звертаються з найрізноманітніших питань і в плані уроку. Ось. Але ви ж розумієте, урок – це не 45 хвилин. Уроком можна назвати бесіду. Тому що коли, наприклад, йдеться мова про те, як навчитися, на що звернути увагу, як дати, скажімо, консультацію, урок, я не намагаюся відкласти. Кажу, будь ласка, хоч і зараз. То, звичайно, він 45 хвилин не продовжується. Але це є уроки спілкування, від яких ніколи не відмовляюся. І, навпаки, з зацікавленням іду на зустріч саме тим людям. Івана Миколаївича, ми, власне, з вами зустрічаємось напередодні такого дня української писемності і мови, так? І, як правило, цей день звучить на радіоканалах «Всеукраїнський диктант». От ви його писали чи будете писати? Так. Чи вже такої необхідності немає? Так, це цікава думка і цікаве питання. Тільки річ у тому, що в ці дні я завжди повністю зайнятий саме чим? По-перше, ми заходи проводимо цей день. А ось зараз в Острозькій академії така гарна традиція склалася – писати диктант. Ну і доручають диктувати от саме мені. Беруть участь декани, проректори. Ну, одним словом, студентсько-викладацький склад нашого університету. І це потребує також часу. Кафедра української мови і літератури повністю задіяна в ці дні ось у цих заходах. Зрозуміло. Оскільки наша передача підходить до завершення, я хотіла би ви так коротенько провели або ж експрес-урок, якщо можна так назвати, або ж, можливо, навели б деякі приклади щодо правильного слововжитку. Я знаю, що ви ведете і радіопередачі на нашому одному радіоканалі, так, передачі «У дзеркалі слова» з Миколою Березою, і теж даєте такі цікаві поради. От, що би ви порадили би сьогодні в невеличкому, коротесенькому експрес-уроці від Івана Хом'яка? Знаючи, що я сьогодні пройду до вас, я отак, знаєте, слухаючи
радіопередачі, телепередачі. Зробив декілька собі пам'яток. Будь ласка, але якби ваша ласка... Зрозуміло. Ну от, наприклад, у нас є радіо Рівне ФМ. І, звичайно, цікаво знати, які події там відбуваються тощо. Але мені, наприклад, ріже слух їхнє закличне. Слухай ровне. Ну чому саме ровне? До речі, це не тільки моя думка. І я намагався зв'язатися з ними електронною поштою. Але чомусь на ту адресу, яку вони дали, не надсилається електронний лист. Можливо, вони після нашої телепередачі на це звернуть увагу. Тому що в умовах декомунізації уже в Новгород-Сіверському останній пам'ятник Леніна знесли. А в них погляд назад, часи комуністичні, тоді, коли були Ровно і Ровенська область. Це, звичайно, неприємне. Все-таки приємніше чути «Слухай Рівне». Журналісти піднімають питання. Напевне, таки вони не піднімають. Вони просто порушують їх. Або, скажімо, співставляють вчорашні і сьогоднішні факти. Не співставляють, зіставляють. Треба погодитися так, як це в наших інтересах. От дивіться, тут дуже синтаксична структура. Так, як вказує на спосіб дії. А нам треба з'ясувати причину. Тому краще. Треба погодитися, тому що, бо, оскільки це в наших інтересах. Не при активній участі, а за активної участі громадськості. Розв'язання неданої проблеми нам ніхто не дає. Просто проблеми. Або, якщо хочемо підкреслити, то вже є вказівний займенник цієї проблеми. Справа страви на любий смак. На будь-який смак. Ну і виховна робота не може носити якийсь характер, наприклад, формальний. Вона має формальний характер. Ну от, зокрема, ті, які от спливли на поверхню, ідучи до вас. Івано Миколаївич, я вам щиро дякую за нашу розмову. Надзвичайно приємно і цікаво слухати вас. І я би вам просто порадила, аби на одному із телеканалів місцевих хоча б ми теж організували якийсь такий цікавий експрес-урок. Цього вам бажаю, бо знаю, що у вас часу дуже обмаль. Ну, але все-таки можна було би щось те придумати. Я нагадаю нашим телеглядачам, що сьогодні з нами спілкувався Іван Миколаївич Хом'як, доктор педагогічних наук, професор, академік Академії наук Вищої школи України, завідувач кафедри української мови Національного університету Острозька академія. Ми вам щиро дякуємо за те, що протягом цього часу ви були разом з нами. До побачення. До побачення.